Доброго дня, я Сашко. В ніч на 8 березня, близько 6 ранку, на фоні конфлікту з дівчиною та з власної дурості, вносив написи на зупинці біля ЦУМу та по вулиці Вінниченка та біля зупинки 9-ї школи. В своїх хуліганських діях розкаюсь та їх не повторю. Нікому не рекомендую цього робити, бо все одно за це доведеться відповідати. Ще раз щиро приношу свої вибачення.